ходит по тропинкам и рисует для ребят желтые картинки. Рисовала осень дождик, лужи на дорожках, одеваем мы с утра теплые сапожки. Нарядила в платье расписные, летят, летят, летят листики цветные. Холоднее сто людей и длиннее ночи, только дети все равно осень любят очень. Чарівниця
Хоча наша осінь, в неї золоте волосся, де в наступні кольору волосся, на усмішка чудова. Почитали, а чуєте, музика звучить, мабуть, осінь до нас спішить. Дякуємо тобі, осінь, що ти завітала до нашого життя. Не славати зупинися. Ти з нами в Бога вставай і паночку з нами покручай. Потім все, потім
зростає, і все кожен кошти завітає. Молодець. Жовта річечка коротить під ногами, що родить. Сонце вже як не пікає, восени забуває. А зараз осінь привітайте і чудову пісню їй заспівайте. Пісня про осінь. Yeah.
це так завзято? Чого не вставасне свято прийшло? Веселі, мабуть, ваші гуси захотіли з нами повеселитися. Так, гуси? Так. Да. Що, гусачок? Гусачок побігав нас. Внизу діляви твої. І що вона грати вміє? Як стави, як у цексі піва. Thank you.
Ножки ложки продаємо, ножки виробляють. Ми зробили їх самі власними руками. Їми можна їсти кашу і борт на винаді. Ще можна дуже гарно на них пограти. Ось так, ще й можна грати. Thank you.
Щастя і добра, благоди ваших оселях і дякую вам за увагу.